День державного прапора відзначають сьогодні в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття прапора. А всі бажаючі долучились до флешмобу «Прапор у вікні». У Миколаєві, попри невеликий дощик, на перехресті вулиць Адміральської та Соборної людно чекають. Майорять державні прапори і нарешті вносять найбільший. За військовими учасниками бойових дій йдуть діти. На сьогоднішній день ми, як ніколи, осознали важливість такого поняття, як патріотичне виховання. І я вам скажу, що в патріотичному вихованні одна з найголовніших складових є виховання уваження до державних символів. І одним із найголовніших символів, найголовнішим, є державний флаг. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Честь підняти прапор надано бойовим офіцерам, учасникам бойових дій на сході країни. Державний прапор наш – це не тільки символ нашої держави. Це символ віри, свободи та перемоги нашого народу. Це символ віри та перемоги наших спортсменів, які прославляють нашу державу. Це символ віри та перемоги наших героїв-воїнів, які захищають нашу державу. Ще одна традиція давно вже закріпилась за святкуванням Дня прапора – вручення паспортів тим молодим громадянам України, яким цього дня виповнили 16 років. Разом з цим важливим документом їм вручають і державний прапор. Кожен з них зараз серйозний, соромиться говорити на камеру, хвилювалися перед цією подією, розуміють, що з отриманням паспорту і відповідальність більша. Это было для меня такой честью. Я очень сильно волновалась, я была очень рада. Ведь это же паспорт, единственная вещь, которая вручается, после которой ты становишься взрослым. Это и грустно, и весело одновременно. Ще один подарунок отримали миколаївці до Дня державного прапору – квітковий прапор. Клумбу розбили на місці, де колись стояв монумент Володимиру Леніну. 1800 кущів петуні і стільки жовтих чорнобридців склали цей прапор, який вже став популярним городян. Тут із задоволенням фотографуються. Для цього навіть виділили місце для селфі. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.